Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – початок виборчого процесу. Відповідно до календарного плану основних організаційних заходів з підготовки та проведення місцевих виборів 25 жовтня 2020 року, з 5 вересня розпочинається офіційний виборчий процес. Кого обиратимуть на Миколаївщині? Як змінились повноваження тих, кого обиратимуть в умовах подальшої децентралізації? Які проблемні питання на етапі підготовки до виборів? Які нововведення у виборчому законодавстві, розповість наш сьогоднішній гість в студії, координатор спостережень за виборами громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. Дмитро, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. На початку нашої програми я пропоную коротко ознайомитись з основними заходами з підготовки та проведення місцевих виборів 25 жовтня 2020 року згідно з календарним планом. Відповідно до календарного плану основних організаційних заходів з підготовки та проведення місцевих виборів 25 жовтня 2020 року до 4 вересня відбувається формування виборчих комісій і підрахунок орієнтовної середньої кількості виборців у багатомандатних виборчих округах. Із 5 вересня розпочинається офіційний виборчий процес, а саме визначення місць для агітації, подання заявок місцевих організацій, партій на участь у виборах, висування кандидатів, утворення виборчих округів, призначення спостерігачів, представників партій, уповноважених та довірених осіб. Із 15 до 24 вересня відбуватиметься висування кандидатів у депутати, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови. Передвиборчу агітацію кандидати офіційно зможуть розпочати наступного дня після того, як відповідна ТВК їх зареєструє. До 5 жовтня можна буде змінити рішення щодо балотування. До 13 жовтня дільничні виборчі комісії отримають список виборців та іменні запрошення. До 22 жовтня виборчі комісії отримують бюлетені. 24 жовтня припиняється агітація усіх кандидатів – так званий день тиші. 25 жовтня голосування триватиме з 8 до 20 години. До 6 листопада триватиме підрахунок голосів. Упродовж наступних 20 днів відбуватиметься реєстрація депутатів та формування сільських, селищних, міських та районних рад. Планом передбачена публікація проміжних фінансових звітів партії. Остаточні звіти мають опублікувати після виборів. Ознайомитися з календарним планом можна на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії у додатку до відповідної постанови ЦВК. Це тема дня. Дмитро Баштовий у нас гість нашої студії. Сьогодні ми говоримо про початок виборчого процесу. Дмитро, будь ласка, які найголовніші виклики та проблемні питання нині є у зв'язку з підготовкою до виборів? Наша головна мета все ж таки організувати ці вибори шляхом, в принципі, організації через виборчі комісії. Тому в даному випадку комісії будуть нарізати округи, як ми бачили в сюжеті. Вони будуть реєструвати кандидатів, а кандидати, в свою чергу, повинні висуватись партіями або шляхом самовисування, да, писати заяви до територіальної комісії. Утворення дільничних виборчих комісій – і день голосування. Слід не забувати про передвиборчу агітацію і донесення тих програмних цілей, програмних ідей до виборців якраз з точки з боку кандидатів і встановлення результатів. Тому, власне, щодо викликів, тут наш виклик – це все ж таки організація, я можу сказати, з точки зору спостереження опори, в принципі, всі комісії працюють. Є проблеми, але вони працюють, всі виконуються вимоги відповідно до календарного плану. Ці проблеми можна вирішити? Вони впливають тим чи іншим чином на деяку оперативність, але з точки зору взагалі процесу – ні. Тобто є питання, там проблеми з реєстрацією сільських територіальних комісій, тому що там неправильно зроблені постанови. Але це все, я думаю, вирішиться і не буде впливати або зривати виборчий процес в якійсь громаді або районі, або в області. Дмитро, скажіть, будь ласка, які нововведення у виборчому законодавстві насамперед мають знати виборці?
Я думаю, з точки зору виборця, ми повинні зрозуміти, що виборець, прийшовши до виборчої дільниці, він отримує бюлетень і зможе проголосувати як за партію, так і за кандидата. Слід зазначити, що це стосується все ж таки громад партизованих, громад, де виборців більше 10 тисяч. Тому, власне, не треба слід зважати. Для чого це робиться? Тобто, якщо виборець довіряє партії, але він хоче, щоб та чи інша особа, ну, більше було у нього шансів отримати мандат, вона може проголосувати за неї, за окрему людину, за окремого кандидата, і він може посунутися по списку і більш вірогідніше зайти у раду, у відповідну раду. Кого обиратимуть на Миколаївщині і як змінились повноваження тих, кого обиратимуть в умовах подальшої децентралізації адміністративно-територіальної реформи? Ми маємо коментар телефоном Лідії Віштал, консультантки з юридичних питань Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України. Давайте послухаємо. Перша основна, як би, большая рада, по которой мы все принимаем участь в выборах, это Николаевская областная рада. Потом у нас будет, конечно, выборы до 4 районных рад, которые появились в результате нового административно-территориального устроя. На территории области у нас будут проходить выборы по 9 местным радам, 15 у нас селищних рад на території області і 28 сільських рад. Загальної кількості це складає 52 наші територіальні громади. Що стосується змін, які відбулися в останніх документах по статусу депутатів. Я сразу скажу, что закон про статус депутатов местных рад не претерпел значительных изменений. И только 16.07 в результате принятия выборчего кодекса появилось такое понятие в законе про статус, как императивный мандат. Императивный мандат позволяли органам партийным осередкам, те, которые высували кандидатов в депутаты и кандидатов на голів, відкликати своїх осіб, які пройшли від партії в разі не виконання політики партії і згодженої діяльності з партією. Тобто, появляється достатньо великий ризик вмішательства партії в органи місцевого, в діяльність органів місцевого самоврядування і якесь нівелювання думки виборців, які фактично вибирають і своїх депутатів, і для яких, звісно, ця влада і збирається, щоб здійснювати розвиток цієї території. Зараз ми прослухали коментар Лідії Віштал. Дмитро, будь ласка, а ваша власна думка щодо повноважень представників органів місцевого самоврядування? Питань не виникає з точки зору повноваження буде майбутніх кандидатів або майбутніх депутатів. Тому що ми просто обираємо в об'єднаних громадах. У нас об'єднані громади вже обираються з 2016 року, як ми знаємо. Тому з точки зору, я думаю, що повноваження не зміниться. Потрібно виконувати свої власні функції, які регулюються законодавчо. Це там закон про держслужбу, наприклад, да, там запобігання корупції, закон про місцеве самоврядування і все. Тобто, власне, з точки зору їх повноважень нічого не зміниться. Питання ось в районних радах є питання, тому що, але я не можу дати кваліфікованої тут відповіді, як зміниться і які кваліфікації будуть саме в районних рад. І це виникло, я так розумію, з точки зору, тому що Верховна Рада не встигла змінити в Конституції і прибрати вибори до районної ради, тому вони просто повинні були відбутись однозначно. Загалом, коли на території району будуть повністю території покрити на 100% громадами, де будуть вирішувати ті місцеві проблеми депутатами і, собственно, відповідно громадою, які функції будуть і повноваження, власне, у цих депутатів відповідних рад, я тут не можу сказати. Це, я думаю, вже буде, ну, будемо знати пізніше, коли це буде регламентувати, можливо, там, центральна влада.
Чому законодавець обрав пропорційну систему з відкритими списками для місцевих виборів? Сказати, чому, я так не можу прям сказати, чому. Ну, тому що у нас є народні депутати, які так обиралися, вони регулюються інтересами громадян і, в принципі, приймали це законодавство. Взагалі, законодавство, воно потребувало вже змін, однозначно. Єдиний тут нюанс і мінус, як для нас, і ми заявляли, що зміни до виборчого законодавства менше, ніж за рік до виборів, це не є неприпустимо. Ми стикаємося вже з наслідками цього, коли ті інші суб'єкти просто не розуміють деяких аспектів, норм, технічних моментів нововведень у виборчому законодавстві. Особливо, коли 16 липня у нас були великі нововведення. Чому саме відкриті списки? Я так розумію, запит був все ж таки на відкриті списки, щоб ми не голосували за партію, не голосували за той розподіл і ту черговість. Ми бачимо і в закритих списках, але ми не можемо впливати на черговість кандидатів, які надає партія. Тобто ми голосуємо за партію і довіряємо їй повністю, як воно розставило. Тут ми можемо вже вплинути не безпосередньо на окремого кандидата і сказати, що ми довіряємо партіям, але хочемо саме власне ця людина гарантовано попала у раду. Чи добре це чи ні, вже покаже час, так? Власне, це більше добре, однозначно. Питання тут, що потрібно все-таки інформаційна, як на мене, політика, вона є провалена, тому що ми реально стикаємося постійно з якимось нерозумінням у комісії, у партій, у окремих кандидатів, які просто не встигли нормально знайомитись, оперативно знайомитись з новелами цього виборчого законодавства. Тобто, на вашу думку, провальна, тому що не встигли ознайомитись з новим законодавством? Так, тобто була відсутня просвітницька функція. Ні, була відсутня інформаційна просвітницька робота, тому що ми 16 липня отримали зміни, великі зміни до виборчого законодавства, і станом я, як спостерігач, як майбутній суб'єкт виборчого процесу, я не міг ознайомитися з текстом, повним документом, тому що він оновлювався постійно. І прийшовши навіть просто для прикладу до комісії територіальної на перше засідання у комісії, крім роздрукованих перших кроків від ЦВК, нічого не було. Тобто ми вже кидали їм виборче законодавство зведене. То розумієте, ми заходимо, так мовити, вже в організаційні моменти виборчого процесу, але ми не розуміємо, немає тексту закону. Тому тут однозначно можна казати про цей провал. І донесення до виборців, власне, як вони голосують, я думаю, що одна з таких функцій ми виконуємо зараз з вами, ми їм розказуємо. Але, як ви бачите, чи є у нас ролики Центральної виборчої комісії, тобто, чи якісь профільні громадські організації. Ми, як УПОР, однозначно будемо це робити, але чи буде цього достатньо? Питання. Так, чи буде це цього достатньо, покаже час. Скажіть, будь ласка, чому на місцевих виборах для депутатів не передбачено самовисування? Якраз це партизація. Це був крок, власне, якраз у змінах 16-го числа. Тобто, раніше до змін у нас обиралися тільки через шляхом висування через партії громади, де було 90 тисяч плюс виборців. Вони спустили цей поріг до 10 тисяч, тобто суцільна партизація органів місцевого самоврядування. Є критика, звичайно, від багатьох експертів, є, можливо, позитив десь. Але це було рішення Верховної Ради, і якось його розглядати я б не став. Ми в нашому випадку, як спостерігачі, для нас головне, щоб сам виборчий процес пройшов без порушень, прозоро, і були всі норми, щоб комісії і всі суб'єкти процесу користувалися виключно виборчим законодавством. І ви за цим спостерігаєте? Наша думка тут, наша головна мета все ж таки тут. Тобто ми можемо дискутувати, погано чи це, погано чи краще це стане партизація. Але вони вирішили так, що все ж таки тільки через організації партії. Для нас було здивуванням, я окремо скажу, що в принципі ми досліджували діяльність партії. Здивуванням з точки зору, бо ми розуміли, що партії не так широко представлені
і в більшій кількості, великій кількості, у якраз громадах 10 тисяч. Там. Тому ми досліджували партійні структури, і вони на станом на травень, у нас багато партійних структур, в принципі, знаходились в процесі припинень, ліквідації, або взагалі у нас деякі партії такі нарощували власне, свою партійну структуру. Тому, власне, ця позиція, це рішення було для нас здивуванням. Для того, щоб більша кількість людей могла скористатись своїм виборчим правом, ЦВК внесла зміни і доповнення до Закону України про Державний реєстр виборців. Зокрема, до 10 вересня можна змінити місце виборчої адреси. Кореспонденти новин Ольга Руда та Юрій Руденко побували сьогодні у відділі ведення Державного реєстру виборців адміністрації Інгульського району Миколаєва. Давайте подивимось. Я прийшла сюди, щоб змінити свою виборчу адресу, так як я прописана в Херсоні, але вже майже рік живу та працюю в Миколаєві. Я хочу зробити, виконати свій громадянський обов'язок. Я не маю електронного підпису, тому я дізналася, що можна піти пішки і зробити це лише за допомогою паспорту. Будь-яка особа, яка має зареєстроване місце проживання, та та, яка з яких життєвих обставин проживає, працює в іншому місці і не має зареєстрованої адреси, мають право прийняти участь у голосуванні. Такою нагодою можуть скористуватися внутрішньо переміщені особи. Раніше вони такого зробити не могли. Для того, щоб змінити виборчу адресу, необхідно звернутися у відділ ведення реєстру або за місцем своєї реєстрації, там, де була реєстрація і прописана вона в паспорті, або за фактичною адресою там, де громадянин на цей час проживає. Для того, щоб цю заяву оформити, необхідно просто або з'явитися особисто і мати при собі паспорт, більше ніяких підтверджуючих документів, або через уповноважену особу, повноваження якої належним чином завірені. Ну, це, як ви знаєте, нотаріальна довіреність. Це буває рідко, але буває. Також можна скористатися можливістю заповнити заяву, звернутися до нас через інтернет. Є кабінет виборця, але цією можливістю можуть скористатися ті громадяни, які мають електронну пошту, електронну адресу і електронний цифровий ключ, підпис. Особа може звернутися тільки один раз, промежуток рік. На протязі року ця виборча адреса, яку укаже заявник, вона так і буде в реєстрі значиться. Це тема дня. Ми говоримо сьогодні про початок виборчого процесу разом з Дмитром Баштовим. Наразі в Інгульському районі до відділу вже звернулося особисто до 50 осіб. В електронний спосіб надійшло 19 заявок. Дмитро, скажіть, будь ласка, чи не є спрощеною процедура зміни виборчої адреси? Можна вказати будь-яку фактичну адресу, яку ніхто не перевірить? Тут спрощення однозначно. Якщо ми кажемо з точки зору якихось ризиків і маніпуляцій, то треба зазначити, що виборцям потрібно розуміти, що є відповідальність за надання неправдивих відомостей до державного реєстру. З точки зору Держреєстру, він не є органом, який буде і має право перевіряти, чи дійсно там людина проживає. Тому, власне, тут, як ми бачимо, процедура настільки спрощена, що дається заява, обирається адреса, і людина йде голосувати. А як перевірити дані в Державному реєстрі виборців? Двома кроками можна безпосередньо відвідати відділ Державного реєстру виборців або через особистий кабінет на сайті Державного реєстру виборців. Тобто для перевірки даних там вже не потрібно як електронний цифровий підпис, це ми просто перевіряємо дані. Заходимо як інформаційно і дивимося, чи є включений до виборчого списку і якої дільниці перевірити.
Яким чином передвиборчі технології можуть вплинути на результати виборів, ми почуємо коментар Михайла Антоненка, експерта Центру соціально-економічних та політичних досліджень і технологій «Перспектива», який він озвучив 27 серпня у програмі «Радіо День» Українського радіо «Миколаїв». Будь ласка. Процес виборчий ще не пішов, тому все, що роблять майбутні можливі кандидати, ще не підпадає під розряд, що це вже передвиборчі технології. Так, це коло того, але ті люди, які зараз їх використовують, наприклад, там друкують бюлетені, розповсюджують їх там і подають інформацію маніпулятивну. Це є, але, можливо, вони не дійдуть до виборів і не будуть кандидатами. Тому зараз їх за це якби, ну, немає можливості пожурити. А поки що чорного піару практично не було в кидів таких. Я не рахую телеграм-канали, бо це такий не масовий вплив на свідомість. Безумовно, в Фейсбуці вже є перші приклади, але це теж не масово. Масово буде, коли це буде в друкованому вигляді серед містян. А технології будуть завжди. Буде завжди маніпуляція або, як називають, чорний піар. Це буде завжди. Буде завжди хибні соціологічні опитування, які будуть видавати за правильні. Будуть завжди підкуп, це також завжди відбувається. Ці технології, вони відрізняються десь сильніше, десь менше, але ми їх не уникнемо, на жаль, ні. Виборці мають просто думати те, що каже колега, включати голову і задуматись, а що буде далі. Дмитро, скажіть, будь ласка, а які можливі порушення у виборчому процесі 2020 року? Виборчі технології, ось все, що з цим пов'язано? Ну, власне, дивіться, ми, по-перше, давайте зрозуміємо, що у нас буде безліч кандидатів. Ну, не безліч, це не так, але багато, давайте скажемо. Якщо взяти навіть до міської ради, це, можливо, мінімум там і 300-400 кандидатів. Тобто суб'єктів процесу буде багато. Тому прогнозовано порушень буде більше, ніж порівняно з президентськими і парламентськими виборами. Я борюся в три таких. Це перше, які можуть можливі порушення. Це незаконна агітація. Це з точки зору розміщення її агітації не в заборонених законом місцях. Тому що, як ми бачимо, зовнішньої агітації не вистачить на всіх, ми повинні це зрозуміти. Можуть розвішувати агітацію, вивішуючи її там на деревах, да, там, на парканах, що буде порушувати правила благоустрою вже, да, там, встановлені міською радою. Тих дошок, які встановлюють органи місцевого самоврядування для розміщення агітації, їх однозначно не вистачить. Друге питання, що незаконна агітація – це одне. Друге – це все ж таки можливе, ймовірне, матеріальне стимулювання виборців. Тут варто сказати все ж таки, що партіям буде складніше, тому що є зміни у партіям і кандидатам, да, загалом складніше з цим, тому що у нас є зміни до Кримінального кодексу і кодексу про адміністративні правопорушення. З точки зору є більше доказова база, і загалом довести, що це був його підкуп, зараз набагато простіше. Ну, тобто це треба просто подивитись кримінальний адміністративний кодекс. Тому це найбільш такі поширені порушення. Ну і останнє відокремив, це все ж таки використання адміністративного ресурсу, використання своєї посади, власне, для агітації, тому що багато вже чинних посадовців, вони будуть знову балотуватися. І наскільки вони будуть позиціонувати себе як, власне, як кандидат, як вони будуть розділяти свою посаду саме з кандидатством, це побачимо. Але я відчуваю, що тут може бути багато питань, або взагалі, можна сказати, де навіть порушень до відповідних посадовців. Дмитро, скажіть, будь ласка, як відбуватиметься формування комісії? Якщо ми кажемо про дільничні, то їх будуть створювати відповідна сільська, селищна або міська територіальна виборча комісія. Тобто у нас наразі створено 52 комісії. Я маю на увазі, власне, по територіальним громадам. Миколаївська міська, там, я не знаю, Єланівська селищна, там, і так далі. Вони будуть в своїх громадах створювати дільничі виборчі комісії.
Тому з точки раніше це створювали районні, зараз це будуть сільські, відповідні сільські і міські. Тому тут питання, як я вбачаю, це все ж таки більше буде, ну, навіть не проблем, але буде складніше це для партії, яким повинно бути багато подань зробити. Якщо вона хоче бути присутня на всіх рівнях виборів, то їй потрібно зробити багато подань щодо членства кандидатур до дільніших виборчих комісій. А чи можна очікувати постійну зміну членів комісії і через що це може відбуватись? Постійну зміну? Зміну членів комісії. Ну, зміна може відбуватися. Ну, однозначно це негативно відбувається, може. Це може бути негативним моментом. В чому? А в тому, що, наприклад, ми можемо вже прослідити по даному процесу, да, як кількість і взагалі якість цих подань впливає власне на сам процес комісії. Коли з 18 членів комісії приходять на комісію 8, а 10 вони є або відсутніми, або мешканці інших областей, або взагалі відмовляються від роботи по телефону. Тому оця якість подань від суб'єктів, вона є дуже важливою, важливою з точки зору нормальної організації процесу. Якщо у нас до дільничих комісій будуть подавати і будуть постійні заміни, це однозначно, всі вибори показуються, гальмує процес однозначно. І тут, в даному випадку, тут вже відповідальність, ну, як така, саме партії, саме суб'єктів, хто буде подавати, і чи окремих кандидатів, хто буде подавати, чи цих членів дільничих виборчих комісій. Дмитро, спасибі, що сьогодні знайшли час і прийшли до нас в студії. Тобто виборчий процес починається в нашій області. Про це ми говорили сьогодні з Дмитром Баштовим, координатором спостережень за виборами громадянської мережі «Опора». Це була тема дня, але якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.